Туристична галузь в Україні останніми роками зіштовхнулася з багатьма викликами. Ковід, а потім війна. І вже вчергове літній сезон на Закарпатті змушений виживати в сучасних реаліях. За спостереженнями підприємців та екскурсоводів, якщо раніше приїжджало чимало туристів із-за кордону, то сьогодні більшу частину складають українці, які неабияк цікавляться історією, культурними та природніми надбаннями своєї держави. За цей рік це збільшило багато, тому що там не працює, у Пилипці канатка. Всі сюди ходять цього року. Мова, тепер має більше дітей всього. Тепер вроді канікули, лагеря у дітей, то все йде сюди. Пан Олександр з дітьми приїхав з Києва. Чоловік вражений красою Закарпаття, тому вирішив пізнати його краще. В Карпатах ми вже не вперше, тут дуже красиво. Бували в багатьох місцях. В Межгір'ї були дуже багато разів, але саме на підйомнику вперше. Мені страшно на підйомнику, бо я боюсь висоти. Тим паче, що дружина сиділа з нею попереду, я це все дивився, спостерігав, то мені страшно. Ну тут, звісно, дуже красиво. Краєвиди дуже гарні. На Закарпатті є чимало місць, які вражають своєю незвичайністю та миловидністю. Мені тут подобається озеро Соловіт і ще, ну мені тут усе подобається. Тут дуже красиво і тут, ну... дуже чисто. Українські Карпати приваблюють туристів звідусіль. Піднімаючись на підйомнику на висоту 300 метрів, перед туристами відкривається неймовірний панорамний вид, від якого захоплює подих. Враження, звісно, під впечатлением. З усього більше чого сподобалося, звісно, канатка ця. А де ми там сидаємо? Реабілітаційний центр відмінний. Пані Аліса каже, що Закарпаття вразило її своєю красою. Розповідає, що стала вимушеною туристкою. Проте радіє, що змогла краще дізнатися про цей мальовничий край. Це все подобається в українських Карпатах. Підйомник страшно, але воно того варте. Ось, любимо їздити тут на гейзер рядом. Дуже гарно теж. Взагалі неймовірно. От, люди добрі, все позитивне. Переважна більшість українців приїжджають, аби відволіктися від проблем сьогодення та перезавантажитись, адже війна залишила свій слід на кожному з нас.